партнер Тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Привіт! В ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я – Максим Мукомела. Народні прикмети на 14 червня запевняють, якщо цього дня піде дощ, то така погода затримається до кінця місяця. А чи бути такому, я вам пропоную дізнатися вже і тут. Прогноз погоди на 14 червня. По області – хмарно. Вночі місцями вдень по всій території короткочасні дощі. Грози вдень місцями град. Вночі і вранці – слабкий туман. Вітер південно-східний – 5-10 метрів за секунду. Поривчастий. Температура повітря вночі – 11-16, вдень – 23-28 градусів тепла. Добрий день. Зараз я прочитаю погоду по місту Тернополю. Хмарно, вночі без дощу, вдень короткочасний дощ, гроза, град, вночі і вранці слабкий туман, вітер південно-східний 5 метрів за секунду, поривчастий. Температура повітря вночі 12-14 тепла, вдень 25-27 градусів тепла. 14 червня 1920 року розпочався перший у світі конгрес феміністок. Як на мене, чудова історична дата, аби жіноцтво цього дня влаштувало собі дівчачий вечір. А чоловікам, в свою чергу, бажаю гарно і, головне, спокійно провести п'ятницю. Побачимось на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.